Уявіть собі сірий ранок. Невиспані люди тягнуться на зупинку. Хтось шукає в кишені дрібні гроші, хтось стурбовано дивиться на годинник. Аж ось нарешті на горизонті з'являється вона – яскрава жовта пляма маршрутки, яка понесе тебе крізь місто. Для багатьох українців це дуже знайома сцена, навіть трохи ностальгійна. Але лише трохи, бо маршрутка – це тісно, незручно, спека або холод, передавання грошей через весь салон, нервовий водій, а раніше ще й російський шансон, як саундтрек. Є відчуття, що наша транспортна система працює якось не так. У більшості європейських міст маршруток майже немає, то чому ми досі на них їздимо? І головний парадокс у тому, що наші маршрутки колись справді вирішили транспортну проблему, але потім самі стали проблемою. Як так вийшло? Пояснюємо. Їде маршрутка, як велика собача будка. Якщо подивитись на українські міста зараз, видно просту річ. Там, де громадський транспорт розвивають, залежність від маршруток поступово зменшується. А там, де не розвивають, маршрутка з усіма її недоліками досі королева доріг. У Луцьку, Івано-Франківську оцінки транспортної інфраструктури регулярно вищі, а Вінницю, зокрема і через громадський транспорт, в різних опитуваннях з 2015 по 2021 визнавали найкомфортнішим містом країни. Чи є серед наших глядачів вінничани? Розкажіть, як у вас з цим зараз? Усі ці міста відносно невеликі, тому там легше замінити або доповнити маршрутки електротранспортом і великими автобусами. Ситуація значно гірша, зокрема Рівне, Полтава, Чернівці, Житомир досі домінують, а транспортні парки оновлюють рідко. Мешканці Львова зазвичай не дуже високо оцінюють якість транспортних послуг. Транспортну мережу міста довгий час не модернізували. Плюс у Львові вузькі вулиці, і громадський транспорт має ділити простір з приватними авто. Ми ще не раз згадаємо про Львів, адже він є тим українським містом, де намагаються першим запровадити європейські практики. Але перш ніж говорити про причини цього всього, треба розібратись у базовому. Маршрутка відрізняється від класичного міського транспорту. Звичайний муніципальний автобус, тролейбус, трамвай мають чіткий розклад, і навіть якщо запізнюються, пасажир принаймні знає, коли приблизно його чекати. Маршрутка тут вільний птах. Так, вони їздять за маршрутом, але без жорсткого графіка. Простіше кажучи, можна і не дочекатись. До того ж, зупинки у маршрутки можуть бути за вимогою. Не попередиш вчасно водія – не зупиниться. Та й система тарифікації в маршрутках окрема від регулярних перевезень. І саме в цій різниці між маршруткою і звичайним громадським транспортом ховається відповідь на питання, чому в певний момент маршрутки почали перемагати. Якщо коротко, вони закрили дірку у транспортній проблемі, яка назріла перед розпадом СРСР. Муніципальний транспорт поступово гальмував у розвитку. Він буквально не встигав за будівництвом нових районів і зростаючою кількістю пасажирів. Коли будували щільні райони багатоповерхівок, міський транспорт мав вивозити великі маси людей з кількох точок, і при цьому маршрути ставали значно довшими. Але окремі відрізки цих маршрутів навпаки могли практично не мати пасажирів. Грубо кажучи, всі сідали десь в кінці одного району і їхали в інший. І так само натовпом повертались назад. Були також проблеми із грошима. Тарифи, які встановили ще в 60-х роках, швидко перестали себе виправдовувати. Собівартість перевезення пасажира була вищою за ціну квитка. Тролейбуси стали повністю збитковими всередині 70-х, а автобуси – на початку 80-х. Тобто частіший ремонт та заміна зношеного рухомого складу вимагали все більших бюджетних субсидій. У такому стані транспорт українських міст зустрів розпад СРСР. Подальша економічна криза лише погіршила ситуацію. Закупівля нового рухомого складу припинилась, на ремонт існуючого теж не було коштів. Як часто і на зарплату працівникам транспортних підприємств. У результаті на маршрути виходило значно менше транспорту. Приватному бізнесу, який тільки починався, було легко увійти в сферу перевезення людей. Мікроавтобуси простіше обслуговувати, тож і вкладати можна менше, а ось дохід був більшим.
До того ж, соціалістична економіка відмирала, перші бізнесмени отримували майно державних підприємств за регульованими цінами, а тарифи вони встановлювали на свій розсуд і, звісно, свою вигоду. Тобто маршрутки справді з'явились не на порожньому місці, вони стали відповіддю на слабкість старої транспортної системи. Але саме тут і починається найцікавіше. Закрити діру в транспорті – це одне, а підмінити собою всю систему – зовсім інше. Справа у тому, що нормальний міський транспорт працює таким чином, що він має возити всіх. Навіть якщо на окремих ділянках маршруту пасажирів мало, а маршрут не надто вигідний. Бо його завдання, хай це звучить грубо, не заробляти, а з'єднувати місто в єдину систему. Маршрутка, в свою чергу, заробляє. Для цього їй потрібен пасажир, а краще багато пасажирів. Тому десь всередині 90-х маршрутки почали дублювати і підміняти популярні міські маршрути в Києві, Харкові, Донецьку. У Львові приватні автобуси тоді становили 15% всіх перевезень. Нібито небагато, але це були перевезення на популярних маршрутах, що заходять в центр міста, і їхня частка росла практично щороку. В окремих містах почалась повна приватизація автотранспортних підприємств і, відповідно, автобусних маршрутів. Комунальний транспорт залишився з довгими маршрутами, менш вигідними ділянками, пільговиками, старою інфраструктурою, збитками і хронічним недофінансуванням. З того часу перші масові маршрутки швидко змінили свій зовнішній образ. Наприклад, в Києві, Харкові, Одесі, Донецьку це спочатку були перероблені вантажні «Газелі» 33021 і «Веко», а у Львові – турецький «Пежо Карсан». Але, так би мовити, культура маршрутки, яка формувалась перші роки, залишилась з нами надовго. Ця сумнівна культура відучила поступати з місцем старшим, бо ціна за проїзд вища, а в тісному просторі некомфортно стояти. Взагалі маршрутки настільки далеко від слова «комфорт», наскільки це взагалі можливо. Але у той же час вони були швидкими, що компенсувало відсутність розкладу. Швидкість породила інший феномен. Вони стали асоціюватись з хаосом на дорогах, недотриманням правил дорожнього руху. Через постійну конкуренцію один з одним за пасажира маленькі автобуси буквально влаштовували перегони між собою і з іншим міським транспортом. А ця конкуренція, в свою чергу, випливала з відсутності квитків. Власники маршруток спромоглись вигадати лише один спосіб фінансового контролю за водіями. Треба було віддати наперед встановлену суму виручки, а те, як водій її заробить, було його проблемою. Тож, відповідно, водії були зацікавлені жорстко контролювати оплату. Саме через це заходити в маршрутку можна було через одні двері, ну а виходити як пощастить. До речі, а як у вашому місті оплату за проїзд беруть на вході чи на виході? Напишіть в коментарях. Бо в різних містах України це відбувається по-різному. Тож випадковий гість може нарватись на шквал обурення, коли сів у маршрутку і не передав за проїзд. Робота водієм маршрутки була і є стресовою та суворою. Тому ці люди стали асоціюватись з конкретним типажем грубих, нервових чоловіків, які дратуються через кожну дрібницю. Коли наприкінці 90-х в Україні запрацювало радіо «Шансон», воно стало успішним, зокрема, й серед водіїв маршруток. На початку 2000-х на Черкаському автобусно-ремонтному заводі «Укрпромінвест» запустив перший малий автобус лінійки «Богдан». Ці відомі жовті машини додали нам всім трохи комфорту, принаймні у просторі, і почали захоплювати ринок. Замовлень було так багато, що завод просто не справлявся. Інші авторемонтні підприємства почали представляти свої моделі. Богдани, еталони та інші створили фінальний образ української маршрутки, який ми знаємо останні 20 років. Вони майже повністю витіснили класичні мікроавтобуси, а приватні нерегулярні перевезення почали панувати над регулярним міським і особливо електротранспортом. Піком царювання цих маршруток на міських дорогах став період між 2009 та 2013 роками. Преференції приватним перевізникам нерідко оплачували з міських бюджетів.
Утворилось своєрідне замкнене коло. Маршрутки мали дати доступ до міського транспорту у часи, коли той не справлявся. Але виходило, що він деградував ще більше через те, що в нього відбирали пасажирів. Так, маршрутки боролись за пасажира і перемогли. Але краще вони від цього не стали, навіть навпаки. Бо, як ми вже сказали, в нас все відбувалось за логікою набрати якомога більше людей і забрати з них більше готівки. І неважливо, чи комфортно, чи вчасно, чи доступно. А якщо перевізник постійно думає не про сервіс, а про щоденну виручку, то рано чи пізно це б'є і по технічному стану транспорту. За постановою Кабміну номер 137 від 30 січня 2012 року автобуси для пасажирських перевезень повинні проходити техогляд кожні півроку на акредитованих станціях. Очікується, що повна реформа техогляду за стандартами ЄС відбудеться після завершення воєнного стану. На практиці ж контроль працює нерівномірно. У комунальних підприємствах автобуси щодня проходять передрейсовий огляд, тоді як у приватних перевізників не так чітко дотримуються цих вимог. Маршрутки теж зобов'язані проходити передрейсовий технічний контроль та медичний огляд водія щодня. В ідеалі технічний стан перевіряють штатні механіки підприємства, а стан водія – медики. За дотримання вимог відповідає перевізник, а контроль здійснюють Укртрансбезпека, Нацполіція та органи місцевого самоврядування. Але в реальності ситуація часто інша. Передрейсові огляди часто формальні, огляд іноді проводять, що називається, на папері. Поставив підпис і щасливої дороги. Контроль на дорогах теж відбувається нерегулярно, і частина порушень просто не фіксується. Звідси і скарги пасажирів на маршрутки. Пам'ятаєте, ми на початку відео сказали, що в Європі маршрутки непопулярні? Бо там працює інша логіка. Місто платить перевізнику не за натовп у салоні, а за виконану транспортну роботу. За кілометри, рейси, дотримання графіка, якість, доступність, комфорт. Тобто перевізник зацікавлений добре виконувати свою роботу. Простіше кажучи, міський транспорт має з'єднувати місто і робити наше життя кращим. Маршрутка має заробляти. У нас перемогло друге. І якщо пасажиру від цього не дуже добре, кому тоді вигода від маршруткової системи? Точно не людям. Так, на перший погляд здається, що маршрутку швидше дочекаєшся і швидше доїдеш. Але в багатьох містах керівники і власники великих компаній-перевізників роками були пов'язані або з місцевими чиновниками, або з державними структурами, які контролювали сферу перевезень. Не дивно, що саме приватні компанії часто отримували найбільш вигідні умови. Наприклад, у Львові лізингова компанія, створена за участю міської влади, купувала вживані автобуси і на вигідних умовах передавала їх приватним компаніям. На Львівщині ще на початку 2000-х значну частину коштів спеціального фонду спрямували саме на допомогу перевізникам у придбанні маршруток українського виробництва. У Харкові мерія купувала вживані автобуси Volvo і теж передавала їх в оренду приватним перевізникам, а не комунальним підприємствам. Люди просто пристосувались до системи, яка склалась історично, і почали сприймати маршрутку як найреальніше, а часом і єдине швидке рішення. Втім, ця модель не була вічною. Поступово українські міста все ж почали шукати інші підходи. Перед футбольним чемпіонатом Євро-2012 у транспортному питанні з'явився промінчик надії на краще. Маршрутки почали все частіше міняти на нові комфортні тролейбуси, великі автобуси, трамваї. Це дозволило зробити комунальні маршрути трохи комфортнішими, а також збільшити випуск на лініях. Для новостворених урбаністичних громадських організацій першим пріоритетом було покращення міського транспорту. Після Революції Гідності та підписання угоди про асоціацію з ЄС українські міста отримали ширший доступ до європейського фінансування. З'явились пільгові кредити від Європейського банку реконструкції та розвитку та Європейського інвестиційного банку на розвиток міського транспорту. Але не на старі маршрутки, треба було купувати більш сучасні та комфортні машини. У 2018-му Львів залучив 17 мільйонів євро на закупівлю 50 тролейбусів і ремонт депо. Харків у 2020-му – 10 мільйонів євро на 49 тролейбусів. Гроші отримували не лише великі міста.
У 2025-му Черкаси залучили 16 мільйонів євро, щоб оновити близько 90% парку електротранспорту. За останні 10 років міський транспорт помітно змінився. Маршрутки, звісно, не зникли, але їх стало менше. Зросли й вимоги до перевізників. На конкурси приходять із сучаснішими малими автобусами, наприклад, Атаман А092Н6. Їх виробляють на заводі «Черкаський автобус» з економними дизельними японськими двигунами «Ісузу». Харків закупив сучасні турецькі автобуси «Карсан» і запустив їх на маршрути, де раніше працювали приватні перевізники. Але українські міста все ще значною мірою залежать від маршруток. Більшість рухомого складу – це добре знайомі нам Богдани та еталони. За оцінками Інституту досліджень авторинку, у 2023-му середній вік автобусів на внутрішньому ринку перевищував 19 років. За даними Міністерства інфраструктури, частина транспорту взагалі походить ще з кінця 1970-х. Попит на нові автобуси серій «Атаман» та «Еталон» поки недостатній для швидкого оновлення парку. У 2025-му в Україні зареєстрували 1176 нових автобусів. Це лише на 15% більше, ніж роком раніше. Частково ситуацію рятує знову ж таки імпорт вживаної техніки з Європи. У 2025-му в Україну ввезли понад 1000 таких автобусів, що на майже 32% більше, ніж раніше. Тобто в Європі майже немає маршруток, бо їх віддають нам? Віддають тому, що вони незручні? Європа дійсно єдиний регіон, де маршрутки трапляються рідко. Вони збереглись переважно в країнах колишнього соцтабору, які пережили економічні кризи, подібні до української. Але сьогодні навіть у країнах Балтії, Польщі чи Румунії вони поступово зникають завдяки новим підходам до управління міським транспортом. Ключова різниця тут навіть не в типі автобуса, а в тому, як саме організована вся система перевезень. Згідно з регламентом Євросоюзу номер 1370 2007 року, пасажирські перевезення – це суспільна послуга. Простими словами, громадський транспорт вважається настільки важливим соціальним благом, що його організацію не можна будувати лише на комерційній вигоді. Саме тому міський транспорт у Європі всюди дотується з бюджету. Наприклад, у Цюріху пасажири покривають близько 67% витрат системи, у Кракові – 55%, у Гельсінкі – 50%, у Парижі – близько 40%. Решту витрат компенсують міські бюджети. І якщо вже зайшла мова про гроші, поговоримо про оплату за проїзд. В Україні тарифи відносно низькі. У Києві у 2025-му разова поїздка в комунальному транспорті, а це метро, трамвай, тролейбус, автобус, коштує 8 гривень. Якщо купувати одразу пакет поїздок, вийде дешевше. У маршрутці це 15 гривень. Загалом у великих містах ситуація схожа. Окремий випадок – Харків. Там комунальний транспорт зробили безкоштовним. У Європі разові квитки значно дорожчі. У Вільнюсі близько 1 євро, тобто в районі 50 гривень. І це один з найнижчих тарифів у ЄС. Але тут недостатньо просто порівняння ціни одного квитка. У ЄС квиток зазвичай дає право користуватись всією транспортною системою протягом певного часу, з необмеженою кількістю пересадок. Пасажирів активно заохочують купувати проїзні. Наприклад, у Берліні за 63 євро на місяць можна користуватись всім міським і регіональним транспортом по всій Німеччині. Неважливо, скільки пересадок робить пасажир. У Парижі проїзний за 90 євро дає необмежений доступ до всього транспорту регіону Іль-де-Франс. У Варшаві і Празі місячний інтегрований проїзний коштує близько 25 євро. Європейці з середньою чистою зарплатою витрачають на транспорт в середньому до 3% доходу в місяць. При цьому всі вони можуть без обмежень користуватись всім транспортом і робити будь-яку кількість пересадок. Уявімо мешканця Києва, який щодня користується метро і маршруткою, щоб їздити на роботу. Він витрачає приблизно 23 гривні в один бік, тобто трохи більше 1000 гривень на місяць. З безлімітним проїзним на комунальний транспорт за 1300 гривень разом з маршруткою витрати наблизяться до 2000 гривень. Середня зарплата в Києві разом з податками – це близько 48 тисяч гривень.
Тобто на транспорт йде приблизно 4,5% доходу. Для людей із нижчими зарплатами, зокрема для вчителів чи медиків, як і для мешканців міст із дорожчими маршрутками, цей показник може перевищувати 10%. Тобто питання не лише в тому, скільки коштує одна поїздка, питання в тому, чи платить пасажир за окремий салон, чи за доступ до всієї транспортної системи. З українських міст найближче до європейської моделі зараз підходить Львів. Там у 2023-му запровадили картку «Леокарт». З нею можна безкоштовно пересідати між різними видами транспорту протягом 40 хвилин, заплативши лише один раз 17 гривень. Але на практиці це не завжди зручно, бо графіки руху транспорту часто неточні. Місто намагається покращити ситуацію і вводить оплату перевізникам за виконану транспортну роботу. Це теж поширена європейська практика. Поки що вона діє лише для електротранспорту через законодавчі обмеження. Комфортний міський транспорт, до якого звикли в Європі, не є прибутковим і потребує значних витрат. Треба знайти баланс між якістю послуги та фінансовими можливостями. Саме для цього регламент ЄС передбачає іншу модель організації перевезень – оплату перевізникам за фактично виконану транспортну роботу, незалежно від того, чи це комунальна чи приватна компанія. На практиці це працює так. Місто розраховує, скільки коштує кілометр роботи автобуса або трамвая, множить це на довжину маршруту і оголошує тендер. Перевізники пропонують свою ціну та зобов'язуються забезпечити потрібну кількість транспорту, якість і дотримання графіка. У результаті перевізник отримує оплату за реально виконану роботу, а збір грошей із пасажирів бере на себе місто. Тобто пасажир платить не перевізнику, а транспортній системі міста. Така система вирішує одразу дві проблеми – зменшує тіньові гроші в пасажирських перевезеннях і робить транспорт зручнішим для пасажирів. Власники маршруток часто не хочуть встановлювати валідатори і відмовлятися від готівки, адже значна частина пасажирів – пільговики. У багатьох містах Європи їх також багато. Наприклад, у Кракові – близько 20%. У Львові, за даними міської ради, у комунальному електротранспорті платно їздить трохи більше 30% пасажирів. Маршрутки ж зазвичай беруть оплату майже з усіх пасажирів. У них обмежена кількість пільгових місць. Ви точно чули, як пасажири питають у водія, чи візьме він ще одного з пільгою. Але за перевезення і малої кількості пільговиків маршрутки отримують компенсацію, хоча реальну кількість таких поїздок перевірити складно. Тому електронний квиток для приватних перевізників виглядає невигідним. Їм простіше, щоб більшість пільговиків користувались комунальним транспортом, де витрати покриває місто. Якщо ж перевізник отримує оплату за виконану транспортну роботу, його дохід уже не залежить від готівки в салоні. Натомість він стає зацікавленим у дотриманні графіків і якості перевезень, бо саме за це йому платять. Отже, проблема маршруток не в самих маленьких автобусах, а в тій логіці, за якою вони десятиліттями працювали. У межах євроінтеграції Україна ще у 2015-му зобов'язалась впровадити у своє законодавство транспортні норми ЄС. Уряд обіцяє підготувати відповідні законодавчі зміни у 2026-му. Перехід на нову модель організації міського транспорту, яка вже багато років працює в країнах ЄС, може поступово змінити систему перевезень і дозволити замінити маршрутки сучасними автобусами та трамваями. Тоді маршрутки залишаться лише частиною міської історії, предметом ностальгії та спогадів, може навіть і якихось позитивних. А поки що маршрутки в Україні – це символ цілого періоду, коли міста росли швидше, ніж розвивалась транспортна система. А приватні перевізники закривали дірки, які не могла закрити держава. Так вони дали швидку, дешеву і просту відповідь на кризу, але водночас закріпили і багато проблем. Зокрема, хаотичний рух, залежність від готівки, поганий контроль якості, незручність для пасажира і постійне відкладання великої транспортної реформи. Але так чи інакше ми рухаємось до змін. І добре, що на цьому шляху вже є протоптані доріжки, тож не обов'язково вигадувати якусь складну систему з нуля. Дякуємо, що разом з нами проїхали цей маршрут. Ми не будемо просити передати за проїзд, але попросимо поставити лайк і написати коментар під цим відео.